Укомплектовані обладнанням та медикаментами. Буковина отримала 8 карет швидкої. Їх безоплатно передав уряд Італії, аби допомогти Україні. Після оформлення спецтехніку направлять в регіони, де зараз відбуваються бойові дії, задля її використання за призначенням. Тему продовжить моя колега. Щодня ворог цинічно обстрілює житлові квартали та інші соціальні об'єкти. Як наслідок, цивільне населення отримує поранення. Окрім того, не обходиться і без травм у тих, хто дає відсіч Росії. Своєю чергою, увесь цивілізований світ продовжує допомагати Україні у боротьбі з окупантами. Нині Буковина отримала майже десяток швидких, які надаватимуть екстрену медичну допомогу. На стороні Румунії відкритий хаб Європейського Союзу, де вся допомога всіх країн Європейського Союзу базується там, і вони передають. Саме ці автомобілі, це прийшла перша черга цих 8 автомобілів швидкої допомоги, передав уряд Італії. Машини укомплектовані всім необхідним, додає директор департаменту охорони здоров'я. Ці автомобілі оснащені повністю всім, вони мають повністю і монітори, мають ШВЛ, і повністю всіми оснащені медичними препаратами. Тобто машини готові хоч завтрашнього дня вже надавати першу невідкладну медичну допомогу. В умовах війни заклади охорони здоров'я та бригади екстреної медичної допомоги працюють у всіх регіонах та надають допомогу попри все, іноді під обстрілами та ризикуючи своїм життям. Тож після оформлення усіх необхідних документів частину спецавтомобілів спрямують в регіони, де нині ведуться запеклі бої. Перетнули кордон так, як є, без номерних знаків, тому що це все відбувається в спрощеній процедурі. Ми їх оформляємо на військову адміністрацію, після того будемо узгоджувати, куди саме їх найгарячі точки будемо відправляти. Вся гуманітарна допомога, яку приймає Чернівецька область, не завжди акумульовується в Чернівецькій області. Ми завжди і всі медикаменти, чи це інша гуманітарна допомога, чи це ці автівки, завжди стараємося перенаправляти по всій Україні, особливо це центральну, східну, південну Україну, де їхня є необхідність. Будь-яка допомога зараз важлива, зазначають посадовці. Тож щиро дякують партнерам. Дякуємо уряду Італії і Румунії так само за сприяння, за такий зелений коридор, за те, що є цей хаб, де акумулюється вся допомога з усієї Європи. За погодженням з міжнародними партнерами, наступного тижня ще 15 таких спецмашин перетнуть кордон і будуть залучені для допомоги українцям. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.